Hunter x Hunter є найбільш неоднозначний тайтл, недооцінений не тільки глядачами або тими, хто не бачив Hunter, як самим автором Йосіхіро Тогасі. Я не знаю точну причину відсутності глав, чи це проблеми із здоров'ям, чи це просто лінь, але на мою думку, якщо б Hunter містив стільки ж глав, як одне з легендарної трійки, то Hunter точно став би одним з найкращих тайтлів, яке доволі яскраво виділяється своєю якістю. Аніме 2011 року, яке містить 148 серій, закінчилось доволі таким непоганим кінцем. Гон здійснив свою мрію, зустрівся з батьком. Кілуа і Алука звільнились від укут своєї сім'ї, є чудова арка, яка розкриває Гона і Кілуа, Гон втрачає свої сили, його сюжетна лінія бере паузу, але Орі вступає в медицинський університет, як і хотів. Але когось ми забули. Сьогодні я розповім і докажу те, що арка «Темний континент» є найкращою аркою не тільки Хантера на поточний момент, але представить конкуренцію всім новим тайтлам, яка від початку історії все підготовлювала і підготовлювала читателів до цієї арки. Але майте на увазі, тут буде дуже-дуже багато спойлерів. А так, ми починаємо. Не буду казати за всіх, але для більшості глядачів Курапіка улюбленіший персонаж, навіть за головного героя Гона. Протягом сюжету рішучість з Червоноокого все більш ставала суровішою, і нам давалось бачити не тільки ріст його сили, але ріст як і персонажа. Але цього було недостатньо. Було великою втратою відсутність Курапіків в арці Мураха, які більшість вважають найкращою, але на то була сюжетна причина. Але тепер зовсім навпаки, ціла арка про Курапіку в ролі головного героя. Так настільки, що сам Гон за весь час арки Темного континенту, починаючи з 340-ї глави і до 400-ї, появлявся в кінці кожної глави як дизайнерське рішення. Ну і був момент, коли до нього подзвонили, а він домашку робив. Але все спочатку. Міжнародна карта території людей в Хантері складається з 6 континентів, більш відомі як V6. Але якщо порівнювати з тим, що ми знаємо, світ людей – це просто озеро Мобіус, яке знаходиться в Мирному океані, оточене Темним континентом. Ще 200 років тому між цими державами був укладений договір про заборону на дослідження Темного континенту. Хоча Темний континент і манить своєю загадковістю, а також цінними ресурсами, натомість людство зазнавало нищівної поразки проти істот, які населяють цей континент. Із сотні виживших тільки одиниці стали ветеранами цих поїздок. Інші нарікали себе або на смерть у вигляді скручування, або безсмертного тіла, але крихкого розуму. До того ж, виживші повертались не одні, а з так званим прокляттям, що нависало над людством. Поки що відомі 5 таких проклять. Захисник древніх таємничих руїн, непізнаний шар, зброя Бріон, спрага взаємної залежності, газоподібні форми життя АІ, привид вбивчої зарази, двохвостий змій Хелбел, Омбін життя та насолоди, людожер Папу, ну і шуканець надії, вічний розпач, хвороба, безсмертя Зобая. Так було до недавнього часу, але тут з несвідки появляється король однієї з держави Какіна Хойгочо. Держава Какін раніше вже з'являлась у сюжеті, саме туди були переміщені частина реданівців, коли намагались тайком підкрастись до острова Жадності. Король Хойгоджо робить велетенську заяву, що він розпочинає найглобальнішу експедицію до Темного континента. Але як він отримав дозвіл? Держава Какін була соціалістичною диктатурою, але вже 30 років тому вона стала парламентською монархією, на яку договори і заборони не діяли. Королівські сім'ї, що представляли державність як країни диктатури, втратили свої права, тому можна сказати, що новий Какін – це нова держава. Але експедицію буде керувати не сам король, у нього справ є достатньо, а легендарний мисливець Айзек Неторо. Ой, не той слайд. Бейонд Неторо, син Айзека, а також один з ветеранів, що повернувся з Темного континенту. Так, незвідки негадано з'явився Бейонд, син самого Айзека, який для всіх досі живий. Адже його смерть ще наголосили. Від появи Бейонда, як і читателі, так і Зодіак були у дикому шоці. Бейонд заявив, що неважлива стать, статус, вік, національність для тих, хто вирішив відправитись з ним до невідомого. Відео, залишене Айзеком, підтвердило, Бейонд – його син. Сам Бейонд зібрав немалу команду близьких підлеглих. Вагу Зодіаку, де вже своє місце пригрів Парістон, який на пару з джином покинули Зодіак. Звичайно, інші країни такій заяві зовсім не були раді, тому найняли Зодіак, щоб утихомирити Бейонда. Намагались прийняти Какін у Велику П'ятірку. Скандал джина і Парістона, план висадити людей просто на безлюдний острів і ще багато чого. Так, я розумію, чому деяким важко читати цю арку, але це і є її перевага, особливо в подальшому. На картинки з текстом, а текст з картинками. Сам Курапіка став немалим бізнесменом. Справи йдуть вгору, тому причини для подорожі немає. Якби не але. Крім самого короля, на кораблі будуть ще його принци, які намагаються вибороти собі дорогу до трону. А серед них є четвертий принц – це Рідонич Хойгочо.
папою Коро. Вияснилось, що саме четвертий принц колекціонує червоні очі заради забави, від чого Курапіка білетик собі і прикупив. Щоб не затягувати, просто скажу, в кінці кінців корабель з 2000-м екіпажем відчалив. Нагадую, король, Бейонд і його охорона, Зодіаки, 14 принців і їхня охорона, Варта, Редан, який вирішив також проплисти і хапнути ціну в якогось принца, а також убити одну людину. Хісоку, який натворив немало діл і також поплив. Три мафії, що контролюють 3, 4, 5 поверх кожного окремо. Наверху королівська сім'я, армія в разі бунту, мисливці, дослідники, королева, вбивці, грабіжники, які тікають від правосуддя і так далі. На одному закритому кораблі серед океану, ви розумієте. Ще навіть не близько до темного континенту, але Арка Принців, так я її називаю, є найбільшим батл-роялем, що я колись бачив. Це мені нагадує ось такий мем, тільки пауків 200 тисяч. Курапіка вступив у ряд охоронців до 14-го принца, щоб поближче добратись до 4-го, але не знав те, що це не просто подорож. Діло в тому, що ця подорож королівської сім'ї до віддаленого острова Океана Мобіуса. Так, вони не відправляються до темного континенту, а просто приїдуться з пересадкою на Златкакін. А тим часом, поки вони пливуть, серед принців має залишитись тільки один, хто займе престол. Це дійсно батл-рояль. Причиною у цьому те, що за межами континентів не працює закон, тому хто хоче, може робити що хоче. Отже, якщо це ніхто не побачить стражі. Звісно, робити кроваву баню ніхто не захочений. У висновку відбувся б хаос і відправив б корабель на дно. Тому в дію включається велетенський плюс кілометрових діалогів Хантера. Бити принца є найважчим злочином, тому план як проникнути крізь охорону, справитись із завданням і покинути покої принца незаміченим – ультраважке завдання. При тому, що тобі потрібно захищатись і захищати свого принца від 13 інших принців. Переговори, союзи, брехня, наклеп, маніпуляції, змови, зрада – це справжня інтелектуальна битва, яка триває цілих 3 місяці. До того ж, сюди і підводиться Нензвір'я. Це такі особисті стражі кожного принца, що були отримані від ритуалу з дивним глечиком, які також є особистим охоронцем, мечом і навіть ворогом для деяких принців. Атмосфера нагнітаюча, в будь-який момент можуть напасти з будь-де, як дізнатись і перемогти Нензвір'я. Невідомо. За що я обожнюю Хантер, це те, що шаблонних персонажів тут мінімум. Кожний як-не-як, але має свою думку і приймає самостійні рішення, що робить їх по-справжньому живими. Так, у арці принців це яскраво розкривається. Кожен може бути зрадником серед охорони, кожен може напасти або загинути. Це така собі гра вичисли імпостера з дуже довгою тривалістю і велетенським екіпажем. Звичайно, ніхто не сидить на місці, четвертий принц після тренування з Неном став ледве не в топ-5 найсильніших персонажів Хантера з Нензвіром по типу сили Стенд та Кінг Крімзон. Тому для Курапіки цей бій буде ох як нелегкий. Звичайно, це не тільки на першому поверсі, на нижніх ситуація не краще. Редан втручається в справи мафії, а Джин тим часом тихо сидить незаміченим. Він також десь на кораблі, але не робить поспішних висновків. Також чому ця арка є найкращою, це флешбеки. Ціла повноцінна історія дитинства Курапіки із здачею теста і представлення його друга. За ким я маю певну теорію, надіюсь, вона неправдива. І найкраще це нарешті розкриття флешбеку головної організації Редан. На чому і закінчилась остання глава. Доволі дивно, що всі вони по суті були однією сім'єю в минулому, при тому дуже добрими дітьми. Хоча такий прийом дуже поширений серед історій. Ангел, який став демоном, цей вислів доволі прекрасно характеризує Куроро. Хантер не став винятком аніме, де рід персонажів вирішує багато чого. Окрім дивовижного фрейму флори і фауни темного континента, нам показали Зіка Золдіка, Лінет і самого Айзека. Ну і звісно розказали про одного із найважливіших персонажів – Дон Фрікс. Напевно це в привичці родини Фріксів намагатись знайти свого предка. Я вже чекаю момент, коли Джин і Дон зустрінуться, хоча й не маю представлення, наскільки може бути сильним Дон Фрікс, який скоріше за все піддався безсмертю, але при тому не втратив розум, і виживає на темному континенті протягом 300 років. В цілому арка принців ще далека від кульмінації, тому вирішувати, чи вона геніальна, побачимо після її завершення. Але ми всі добре знаємо, що арка принців просто не може конкурувати з головною аркою, про яку говорять ще створення Хантера. Це, звісно, темний континент. Ну, мені здається, але арка темний континент буде однією з останніх арок. Всі головні герої досягнуть своєї мети, в тому числі Курапіка, коли дістане останні очі від четвертого принца і розбереться з Реданом, в чому Хісока, не знаючи сам, вже трішки допоміг. Але хто його знає, це ж Хантер. А так, що ви думаєте про цю арку, напишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був 66XCry і бувайте!